наскільки співпадає от те уявлення безпеки в Києві, яке було у вас перед від'їздом і при виході в аеропорту Бориспіль, з тим, що ви маєте, от, коли вже побачили своїми очами, через три дні. І ці японці, вони там один другого перебиваючи, вони за мене всю роботу зробили. Тобто я до чого веду, що є дійсно це таке викривлене сприйняття безпеки, тому що ну кого цікавлять в новинах чи якісь добрі новини про Україну. Особливо така країна, як середня країна, як Україна, якщо її побачили по CNN, то це обов'язково якась біда. Тобто це обов'язково якийсь скандал або якась катастрофа. І власне це і формує прийняття людини. Якщо почитати дійсно наші новини чи там подивитися телевізор, от, це теж суцільна кров, там, катастрофи. От, хоча насправді життя набагато, мабуть, спокійніше, якщо так намагатися все-таки фільтрувати ці новини. Те, що